Так, всім привіт, значить. Сьогодні таке коротеньке відео буде. Більшість воно, мабуть, для підписника. Ну, а може комусь кейсоводам, можливо, буде цікаво, хто не знав. Ну, хто знав, тому що багато хто не знає, от хлопці запитують. Чому б так сказати, не підсказати? Так, сьогодні камера трошки інша, щось я дивлюся, вона і мутніє трохи. Ну, в общем, суть не в тому. Значить, відео було таке запитання. Як збити підрахунок гектарів? Обнулити його, збити, значить, хто не знає, площа виміряється отут, вона виміряється в акрах, і вона виміряється в гектарах. Ну і так само, в кого стоїть отакий монітор, по ньому я якось зроблю окреме відео. Тут, значить, вся інформація, значить, так само і по калібруванню, і по... цим і по площі, і по культурам, ну, значить, там багато дуже налаштувань. Значить, сьогодні ми говоримо про оцей підрахунок. Значить, як його збити і як взагалі його правильно налаштувати. От я вам покажу, сьогодні з'явилося в мене таке наткнення. Так, значить, що ми робимо? Так, тут вмикається, значить, камера, о. Так, для того, щоб перейти в меню. Що ж ти там пишеш? Так. Тут, значить, включилося. Для того, щоб перейти в меню, значить, нам потрібно зажати кнопку гектарів і стрілочку вниз. Значить, одночасно ми її зажимаємо. Появляється у нас отака панель. Значить, це у нас сенсор. Сенсори. Так, переходимо. Щоб перейти в наступне меню, ми нажимаємо цю кнопочку. Ось у нас гектари. Гектари, значить, у нас уже збиті. Вони уже... так сказати, збиті на соняшник. Значить, як його обнулить? Ми нажимаємо кнопку обертів двигуна, обертів вентилятора, ну, ви зрозуміли, ліву кнопочку оцю, і швидкість ротора або швидкість комбайна. Значить, одночасно ми їх зажимаємо, тримаємо, і отут ті цифри, які у вас були, вони збиваються на ноль. Значить, щоб перейти в наступне меню, ми нажимаємо, значить, що оце... Якщо у вас висвітлюється буквочка М, значить, у вас метрична, встановлена зараз метрична система виміру жатки, тобто ширина жатки. Вона виміряється в дециметрах, значить, щоб його змінити, у нас жатка, значить, 7,6, тобто ми ставимо, значить, ми ставимо 7,75. Хай буде, значить, 7,5 вона. Так. 7,5, значить. Щоб запам'ятати, значить, ми. Ой. Чик. Єсть. Значить, це ми запам'ятали і вийшли. Значить, перевіряємо тепер інформацію всю. Ну і конкретно, значить, яка у вас жатка, ви самі вибираєте там під свій розмір. Якщо у вас 9-метрова, ви в дециметрах там виставляєте 90. У вас буде 9 метрів. Ну, якщо у вас там 12 і більше, вона, тут можна виставити до 12 метрів. Навіть 12,2. Так, значить, заходимо знову у це меню і дивимося, значить, сенсор, гектари. І жатка у нас залишилася, так як і ми виставили, 7,5. Ну, у нас жатка 7,6, приставочка соняшникова. Оце воно буде вам рахувати тут, ну, відповідно, робіть собі зазор, так як ви будете ходити не на всю жатку, десь будете пропускати, десь трошки будете менше брати, там десь, ну, ви зрозуміли мене. Тобто ми ставимо собі 7,5, ми звикли до цього підрахунку, і воно у нас хорошо считає. Значить, щоб вийти, ми зажимаємо дві кнопки і виходимо, значить, це меню. По оцьому комп'ютеру тут усе дуже просто, швиденько так показує. Нажимаєте сюди, ну це вже, ну я не знаю, ну просто покажу, щоб ви знали, хто не знає, і збиваєте, все, тут дуже просто, значить, по усім калібруванням, то вже якось я зніму окремо, значить, відео, покажу вам, в общем, сьогодні не про це. Так, по цьому зрозуміло, камера сьогодні буде трошки інша, так що, можливо, там і звуком будуть невеличкі проблеми. Бункер чистенький. Завтра за цієї мегатруби буде сипатися чорне золото. Значить, будемо, хтось там писав,
Колегам, значить, із Еліта Селект. Покажіть трубу, як сипле. Я скажу урожайність. Та хлопці, ну що ж там? Я думаю, що хлопці серйозні, вони не будуть там накручувати себе. Як є, так вони показують. От ми завтра і покажемо. Почнемо, я думаю, з піонера. А там буде видно, яка там буде врожайність. Що там буде сипати по волозі. В общем, будемо дивитися. Так що, кому було корисне оце відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І будемо для вас знімати більш цікаві ролики. Завтра починається вже осінні жнива, так сказати. Уже там колеги почали кукурузу молотити. Якось ми заїдемо до них, знімемо. Ну, правда, волога там 20-22, ну, молотять. Так що, отак. От.